Зміна біла церква. Як тебе звати? Артем Адміч. Будь ласка, принеси свою сьогоднішню гру та взагалом гру своєї команди. Ну, грали добре, тільки у нас моменти не забували. Взагалі, які цілі ставить перед вами ваш тренер? Ну, ми хотіли, щоб хорошо зіграти. Ти вже другий день в Вінниці, взагалі, можливо, якісь місця вже відвідав чи плануєш відвідати? Ну, планую відвідати. Які місця? Не знаю. Взагалі, як тобі турнір? Як тобі? Ну, взагалі, це турнір, організація турніра. Турнір, ну, добре. Класно, просто, ну, команда сложна. І взагалі, як у тебе улюблений гравець та команда? Ну, Ліонель Месі і Пасажир.